7-річний Євген Карпушкін із Горлівки майже оглух від вибухів снарядів. Хлопчик та його сім'я ховалися у бомбосховищі, але навіть там гуркіт було чути. Цього року Євген не зміг піти до школи. Чи можна відновити дитині слух? Дізнавалися наші кореспонденти. Один. Два. Два. Вісім. Дванадцять. Молодець. Все. Євген із Горлівки не чує на ліве вушко. На праве – лише на 50%. Уперше батьки хлопчика помітили, що слух погіршився після перенесеного 2 роки тому грипу. Утім, до цього літа чув нормально, розвивався, як усі діти. Надичувати дитина почала після стресу, кажуть лікарі. Під час обстрілів родина ховалася у бомбосховищі. І сильний шум від снарядів міг спровокувати різке погіршення здоров'я. Ми не думали, що він до такої степені не буде слухати. І все, поїхали в лікарню, а в результаті нам сказали, дали направлення на Донецьк. На Донецькій нам вже сказали, що він не слухає. Після обстеження у Донецьку лікарі призначили Жені слухові апарати. Без них дитина взагалі могла втратити слух. Якщо це частична втрата слуха, тут дуже важливо вовремя осуществити слухопротезування. Установить ребенку слуховой аппарат, а также помочь родителям с занятиями сурдопедагогом. Ціна питання – десятки тисяч гривень. Родині таких грошей було не назбирати. Апарати, вони дійсно достатньо дорогостоючі, і в складшійся ситуації не всі можуть дозволити купити такі дорогі апарати. Я не працюю, мій муж не працює. Поки в місті не случилась війна, я працювала, а зараз нету. Да навіть якщо б я і працювала, я б такої гроші не знайшла. У мене 1000 зарплат була. Жені вже 7 років. До школи він не пішов. Утім, вже за рік зможе сісти за парту, як звичайна дитина. Надію на нормальне життя дитині подарував гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Помощь на лечение таких деток оказывается в рамках программы «Адресная помощь» штаба Рината Ахметова. Эта программа существует с самого начала создания штаба и, в принципе, с начала боевых действий на Донбассе. Допомогу штабу Рината Ахметова за программой «Діти війни» вже отримали понад 90 дітлахів. Усі вони постраждали в результаті військового конфлікту на Донбасі. Тетяна Блінова, Данило Кореєв, Событія, Канал Україна.